Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Андрушків, на початку. Коротко про головне. Низку порушень виявили інспектори управління Держпраці під час рейду по торговельних точках, розташованих в одному з миколаївських розважальних центрів. Було зафіксовано два працівника, які надали письмові пояснення, що вони працюють у ФОП-безпокійник без оформлення трудових відносин. У селі Костичі Баштанського району біля школи відкрили свердловину для викачування води. У Миколаєві на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 відбулись змагання з футболу, присвячені Дню Незалежності України. У місцевому Кривоозерському районному суді мало відбутися підготовче судове засідання у справі щодо звинувачення у хабарництві голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка. З подробицями Федір Бондар. На початку засідання представник обвинувачення заявив про намір написати клопотання щодо відводу судді. З рахуванням того, що дані особи, які зазначені в обвинувальному акті, які обвинувачені по даному спеціальному провадженню, мають відповідальне становище на території Кривоозерського району, для усунення в подальшому обставин, які можуть викликати сумніви в упередженості або неупередженості головуючих по даному кримінальному провадженню, щоб не перешкоджало повному та об'єктивному розгляду даного обвинувального акту на даному кримінальному провадженні, заявляю від головуючого судді Рикошевської Євгенії Віталіївни. Після перерви, наданої для підготовки клопотання, представники захисту поцікавились повноваженнями прокурора для участі в даному засіданні. В обвинувальному акті я зазначений як процесуальний керівник. Ви знайомилися з матеріалами кримінального провадження? Значить, шановний. Я вам роз'яснюю, якщо вам невідоме положення, положення статті 36, 37 Кримінально-процесуального кодексу. Більш того, є рішення Верховного суду від 12 квітня 2018 року, які чітко зазначить, що повноваження прокурора у кримінальному процесі і кримінальному провадженні визначається виключно постановою, процесуальним документом. Я не заперечую. На теперішній час, шановний суд, повноваження цієї особи в судовому засіданні не провірені, не підтверджені, тому на якій підставі ця особа заявляє відвід складу суду. Наш ордер є теж в матеріалах кримінального провадження. Але сьогодні ми предоставили знову ордер, оскільки ми прийшли в судове засідання. І чого ви собі дозволяєте прийти не своєчасно в судове засідання? Вам надається перерва для підготовки відводу. І зараз дайте мені знову перерву. Ми такі точно зайняті особи, як і ви. І ми приїхали своєчасно, ми підготувалися до цього. Ми привезли свої повноваження. Чого ви собі дозволяєте? Дуже прошу, шановний суд, відреагувати процесуальним рішенням ухвалою на протипроцесуальну поведінку прокурора, який з'явився в це судове засідання, хоча те, що поважна людина є прокурором, мені невідомо. Я не знаю цієї людини. Суддя оголосила перерву для надання прокурором постанови щодо його повноважень. Але принесений ним документ викликав нові запитання. Документ, який надає прокурор, він абсолютно не відповідає вимогам кримінально-процесуального законодавства України. А ми повинні керуватися тільки кримінально-процесуальним законодавством України, а не чим будь-яким іншим. А кримінально-процесуальне законодавство України нам чітко каже про те, що стаття 99 КПК документи, частина 4, 3. Сторона кримінального провадження, в даному випадку прокурор, повинен надати суду оригінали документа і більш нічого. Прокурор надає не дуже якісну копію. Це не копія. Шановний суд, взагалі, згідно норм КПК, не забороняється надання будь-яких документів. Це мене суд зобов'язав, я надав постанову. Я зазначений в обвинувальному акті. Якщо мою особу хтось не знає, я можу надати службове посвідчення. Я вважаю, що це затягування процесу. У зв'язку з тим, що мною заявлено це клопотання, можливо, їх самі вкрають. Я не зобов'язаний надавати будь-які документи до початку судового розгляду справи. Надійшов обвинувальний акт, моя прокурор в даному кримінальному провадженні. Особа моя засвідчена. Я вважаю, що, по-перше, задача прокурора
прийти до суду та належним чином виконувати свої обов'язки щодо підтримання державного обвинувачення. Це по-перше. По-друге, прокурор в своїй діяльності ще чітко визначено Кримінальним процесуальним кодексом, а також Законом України про прокуратуру, зобов'язаний виконувати вимоги Кримінального процесуального кодексу України. В зв'язку з ненаданням документів, які підтверджують повноваження державного обвинувача і неможливості його надати сьогодні, суд відкладає підготовче судове засідання до 19 вересня 15-ї години. На сьогодні судове засідання оголошує закритим. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 18 серпня, близько 15:00, неподалік села Баловне Новоодеського району сталася дорожня транспортна пригода за участі трьох автомобілів – Volkswagen, Mercedes та Toyota. Автомобіль Mercedes їхав з Нової Одеси у бік Миколаєва. При під'їзді до повороту на село Баловне на смугу руху автомобіля Toyota, не надавши перевагу в русі, виїхав автомобіль Volkswagen, який рухався з боку Миколаєва в сторону села Баловне. У зв'язку з чим автомобіль «Мерседес» протаранив «Фольксваген». «Мерседес» відкинуло на автомобіль «Тойота». В результаті зіткнення автомобіль «Мерседес» вилетів за межі шосе в кювет і зіткнувся з деревом. Автомобілі отримали суттєві механічні пошкодження, а також в результаті ДТП є троє постраждалих. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмовано три людини. Всі вони госпіталізовані. Внаслідок ДТП постраждали троє людей, двоє з них – це пасажири «Мерседесу», зараз переведені на амбулаторне лікування, а водій «Фольксвагену», мешканець Миколаєва, 50 років, зараз перебуває у медичному закладі. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати. Зараз проводяться першочергові слідчі дії та призначено ряд відповідних експертиз для встановлення причини автоаварії та усіх обставин ДТП. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Низку порушень виявили інспектори управління Держпраці під час рейду по торговельних точках, розташованих в одному з миколаївських розважальних центрів. Державний контроль здійснюється двома шляхами – невиїзними інспектуваннями та інспекційними візитами. Саме під час останніх і виявило відхилення від законодавства про працю. Випадок непоодинокий. Було зафіксовано два працівника, які надали письмові пояснення, що вони працюють у ФОП «Безпокійник» без оформлення трудових відносин. Працівники управління склали акт. Мої діти, я написав, під час забирав акт, написав, що акт зауваження, і тепер в течение 3 днів я должен направити зауваження, а вони в течение 3 днів должны мені відповісти і видати постанову. Постанова, я думаю, буде обжалована в суді. Перевірки можуть бути викликані як зверненням працівника стосовно порушення відносно нього законодавства про працю, так і повідомленнями від іншої сторони. Передбачені і покарання для порушників. Покарання передбачено, передбачені фінансові санкції. Фінансові санкції передбачені Кодексом законів про працю України і передбачені за неналежне оформлення трудових відносин, штрафні санкції, починаючи від 111 690 гривень за одного неоформлення. Превентивні заходи є не менш важливими за самі перевірки, кажуть в управлінні. В даному випадку фізична особа підприємець для мене є удостовірення того, що це ви. І що тут будуть ваші п'ять дані? Я вважаю, що актуальні такі перевірки. В тому сенсі, щоб всі закони працювали, були оформлені. Це сама елементарна перевірка, яка має бути. У нас проблем немає. Якби в магазині все гаразд, усі оформлені, усі працюють, все добре.
Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв посів 6 місце у рейтингу українських міст з найбруднішим повітрям. Про це повідомляє Інтерфакс Україна із посиланням на Центральну геофізичну обсерваторію імені Бориса Срезневського. Перше місце посів Маріуполь, на другому – Одеса, третє – Луцьк. За даними дослідників, у повітрі цих міст є небезпечні речовини, такі як фосфальдегід, фенол, аміак, діоксид азоту та оксид вуглецю. Найменш забруднене повітря у місті Горішні Плавні Полтавської області. У селі Костичі Баштанського району біля школи відкрили свердловину для викачування води. Проект реалізовано за участі турецької громади та управління духовенства Голландії. Проблема водопостачання в нашому селі Костичі стоїть гостро з 1996 року. В селі зовсім відсутнє центральне водопостачання. Всі люди, хто має можливість, він собі зробив скважину. Наша школа не мала цього можливості, тому що дітей дуже мало, батьки не змогли профінансувати її. Куди ми не зверталися в сільську раду, нам говорили, що потрібно для цього великі кошти, тому що проєкт стоїть і сама скважина до 70 тисяч гривень. У школі навчається 93 учня. Поряд є дитячий садок, який відвідують 50 дітлахів та місцева амбулаторія. Ці два заклади також були без водопостачання. Коли в тому році при депутатській комісії по об'їзду благоустрою села... я побачив свердловину в Виноградівській школі в сусідньому селі. Я знайшов чоловіка, який це все організував і який займався ось цією благодійною діяльністю. Це Анвар Ібрагім. Він же є головою турецької громади Миколаївської області. У нього були зв'язки з цими представниками духовенства Голландії. Він зв'язався з цими людьми, які погодилися у нас в селі пробити цю свердловину. Ми не тільки тут, в усьому світі, в основному в Африці, там, де особливо потребують води, ми там допомагаємо. А чому саме тут? Тому що завдяки Махсуду Ахмедову. Він клопотав, він просив, тому ми з його допомогою зробили і відкрили. Кошти на свердловину у Нідерландах збирали з допомогою благодійних акцій. Жінки турецької громади в Нідерландах дізнались про проблему українського села, пікли хліб і продавали його, а вирощені гроші і спрямували на буріння свердловини в Костичах. Учасники свята куштують воду з нової свердловини. В планах у жителів села зробити каналізацію в школі та дитячому садочку. Олена Міщенко, Євген Сержук. Телевізійні новини Миколаївщини. 13 серпня в акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу Стрілка стався мор риби. В результаті комісія техногенно-екологічної безпеки міста 14 серпня прийняла рішення, що рибу з берега прибиратимуть комунальники. Після її утилізуватимуть на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». 13 серпня комісія у складі працівників Державного агентства рибного господарства, ветеринарної служби, Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області виїхали на місце події. Обстежена ділянку площею 105 квадратних метрів і при цьому виявлено 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Тобто концентрація загиблого бичка становить 16 особин на 1 квадратний метр. Еколог Олег Деркач говорить, що причиною масового мору риби у Миколаєві є різке підвищення температури повітря, води та надмірне забруднення водойм органічними речовинами. Скидаються різні нечистоти. Вони створюють ідеальне живельне середовище для розмноження там мікроорганізмів, водоростей. Таке загальне назва, яке всі знають, це відбувається цвітіння води. Потім ці живі організми рано чи пізно відмирають, потрапляють на дно, гниють. І процес гниття супроводжується виділенням значної кількості сірководню,
вуглекислоти. Мор риби міг статися і через те, що Південний Буг не впадає в Чорне море, припускає Олег Деркач. Буг зарегульований, вся вода накопичена в каскаді водосховищ. І останнє водосховище таке величезне, яке перехопило цю воду, це і Олександрівське водосховище. Вони нам дають якісь там попуски, вони встановили, що там 17 кубометрів в секунду – це нормальний попуск. Але ж ми бачимо, що не нормальний. Тобто вода не в достатній мірі розбавляється, немає повеней, русло не промивається. Виникають такі застойні явища, оскільки води не вистачає. 14 серпня о 14:00 біля обласної державної адміністрації відбувся мітинг. Мітингувальники у складі 20 чоловік принесли з собою плакати з гаслами на тему мору. Також принесли мертвих бичків, яких, за їх словами, зібрали на березі річки. Від влади вимагаємо, від обладміністрації збільшити фінансування на очисні споруди, від державної екологічної інспекції більш активно працювати з приводу там перевірки штрафів за порушення природоохоронного законодавства. Природоохоронна прокуратура теж саме. Того ж дня, 14 серпня, відбулося засідання комісії техногенно-екологічної безпеки міста. Члени комісії прийняли рішення, що прибирати з берега річки рибу буде комунальне підприємство «Парки». Після її утилізують на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» шляхом кремації. Також було дано доручення. Було дано доручення комунальному підприємству, яке обслуговує даний пляж, щоб вони провели прибирання даної території від загиблої риби і направили їх на Центр захисту тварин, так як там є єдиний в місті Миколаєві крематорій для утилізації трупів цієї риби. 15 серпня близько 11:30 до офісу комунального підприємства «Центр захисту тварин» було надіслано лист звернення від комунального підприємства «Парки» щодо дозволу утилізації. Зараз мої працівники проводять підготовчий етап, тобто готують договір. Так, у нас з ними не було ніяких взаємних справ. Готується проєкт договора. Договір буде підписуватися, ну, в робочому режимі і надалі будемо співпрацювати. Тобто наше підприємство готове надати цю послугу КП «Парки». 16 серпня близько 15:00 до комунального підприємства «Центр захисту тварин» працівники комунального підприємства «Парки» привезли 13 кілограмів риби для утилізації. Рибу, яку викинуло на берег на пляжі «Стрілка», 16-го числа зібрали всю. Уклали договір з Центром захисту тварин і вивезли на утилізацію відразу в той же день. З управління екології нам позвонили і сказали це зробити. Так як ми прибираємо пляж «Стрілка», тому я так думаю, що нам і було сказано, щоб ми це зробили. Станом на 18 серпня рибу ще не утилізували. Чому, пояснив директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. У нас процес спалювання виходить таким чином, що коли наповнюється крематор, там 180 кілограмів, тоді проходить цикл спалювання. Досі воно не спалено, бо ще там близько 20-30 кілограм недозаповнений крематор. Спалена вона буде, як тільки дозаповниться крематор. Тобто, як з понеділка, мабуть, будуть поновлений збір, підбір трупів, може сьогодні щось підберуть. Ну, як буде заповнений крематор, то буде проведене спалення. Нагадаємо, що 13 серпня працівники Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області взяли проби води. Результати мають бути відомі 22 серпня. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Олександр Пан, Артем Белібов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьомий спаський трамвай запрошує миколаївців 1 вересня до Миколаївської астрономічної обсерваторії. У програмі «Трамвайна екскурсія» та «Екскурсія обсерваторією». Поезія від миколаївських та одеських авторів, музичні номери від гурту «Three Thousand Attempts», смаколики та спостереження за зірками у телескоп. Початок о 17:00. В холі Миколаївської обласної державної адміністрації відкрилась фотовиставка «Прапор як творіння природи». Деталі у наступному сюжеті. 16 миколаївських фотохудожників на 23 світлинах зобразили прапор через природу. Цей захід, він зародився ще 2 роки тому, ми про нього розмовляли, ми про нього радилися, але нарешті він стався. Так совпало, що і фотомитці, і художники, і громадськість було за, і ми його зробили. Як
бачать фотомитці на кадрі прапор, гама, блакитне небо, жовте поле чи жовті волошки. Це і вони дуже схожі, але дуже різні, і я кожен бачить його по-своєму. Серед світлин – робота Ігоря Єрмолаєва. Розповідає, як місяць тому зробив фото. На цій виставці я представив роботу, посвящену українському флагу. Хочу відмітити, що це перше. На цій виставці я представив роботу, присвячену українському прапору. Я хочу відмітити, що це перша така виставка свого роду. Цю світлину я зробив в Україні, на мисі Оджегол, недалеко від Миколаєва. Природа Миколаєвої області дуже живописна. Можна знайти цікаві сюжети. В цій роботі я зашифрував просту сучасну історію України. Це і мирне небо, це і безкрайні поля пшениці. Ну, це і грозові тучі, котрі насуваються зі сходу. І символізує загрозу, котра нависла над нашою країною. Але проблиски світла і сонця вдалині говорять про те, що все буде добре. Що варто сподіватися на краще майбутнє. На виставці робота фотохудожниці Слави Посідай. Це моя картина на сьогодні. Ольга Криницька, вона організатор цієї виставки, пригласила мене зробити на цю виставку фотографію, а вона в мене вже була. Ми колись з мамою подорожували до Одеси і побачили це прекрасне поле. І я зробила цю фотографію як один за всіх і всі за одного. Так я її називаю. Я побачила цього хлопця, цього юнака, розуміла, що це символічний образ нашої великої держави, і що ми будемо за всіх, також не будь за кожного, за одного боротися, йти вперед і веселитись, коли потрібно. Подивитися на виставку прийшла Світлана Вовк. Ділиться враженнями. Взагалі, мене дуже тішить, що в нашому місті відбуваються такі заходи. Мені дуже сподобалась картина Назаріна Олександра. Ну, взагалі, дуже багато таких робіт, які варто відзначити. Дуже приємно побачити тут роботи своїх знайомих, наприклад, Альони Шандрігіної, Ігоря Єрмолаєва та інших. І дуже класно, що наші миколаївці, яких знаю не тільки я, показують свою фантазію. І зараз ми можемо бачити ось все це творіння Миколаївщини на цих світлинах. Я відчуваю тепло і що коли-небудь Україна все ж таки буде більше розквітати, ніж зараз. Виставка триватиме до кінця серпня. Організатори говорять, далі ці світлини передадуть до соціальних закладів Миколаєва. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 відбулись змагання з футболу, присвячені Дню Незалежності України. У турнірі брали участь 4 аматорські команди. На поле за жеребкуванням вийшли нацгвардійці, військовослужбовці, чиновники та ветерани футболу. Сьогодні вперше бере участь команда Нацгвардії, а так усі суперники відомі один одному. Команда ветеранів – команда обласного управління спорту. І я думаю, ми не будемо порушувати традиції і будемо щорічно цей турнір проводити тут. ЮСШ-3 – як кузня футбольних кадрів. Тут і діти дивляться, тому, я гадаю, цей турнір потрібен нашій школі. Склад кожної команди – 10 осіб. Гравці 3 команд виходять на поле не перший раз. Приглядаються до суперників нацгвардійці. Вони на цьому полі із цими суперниками зустрілися вперше. Місця розподілилися таким чином. Золото здобули ветерани футболу, друге місце у новачків турніру нацгвардійців. Третіми стали представники місцевого самоврядування. Зараз, минуточку. Звісно, доволен. Як би не закінчився турнір, звичайно, задоволений. Як би не закінчився турнір, яка б команда не виграла сьогодні, переміг спорт, переміг футбол. І, звичайно ж, було приємне спілкування між різними командами. Команда ветеранів, команда молоді, яка військовослужбовці були, команда молоді Національної гвардії. Приємне спілкування, приємні ігри і, звичайно ж, добрий результат.
Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Вже о 19:30 в ефірі телеканалу «Миколаїв» чекайте програму «Арт-простір». Гостем програми цього разу став успішний фрилансер, мандрівник Ігор Полтавцев. Чому чоловік вирішив працювати віддалено, який шлях довелося пройти у пошуку роботи мрії, а також про мандри, країни для відпочинку, екстриму чи романтики. Поради від гостя студії. Такими подіями запам'яталася субота, 18 серпня. Я ж з вами прощаюсь. Дякую за довіру, мирного вам вечора і гарних вихідних.